кримські татари просять українську владу чинну оголосити, внести корективи в Конституцію, щоб утворити кримсько-татарську національну автономію. Ви знаєте, я не знаю, я схиляюся, що Крим татарський так само, мені так здається. У них немає іншого, не так і називається кримські татари. Так, кримські татари не мають повне право, мені так здається. Я не знаю, я в то питання не занурився, але я бачу там всі традиції татарські, і стільки населення, і їх виселяли звідти і так далі. Крим, Нічого собі виселяли, депортація. Депортація, Крим то ж татари, слухайте, правда це татари. Тобто ви за? Я за, тому що, якщо чесно, Україна дуже мало там зробила. Зараз оця Росія, яка загарбала, будує там дороги, мости, там такий порядок зараз. Знаєте, що там були що? Мені розказували люди, які їздять туди. Добре. Я завидую, вони туди вкладають гроші, вони тут щось роблять. Коли була Україна, вони туди не вкладали гроші. Там був поганий сервіс, розруха і так далі. Це правда, що... Кажуть, що сервіс там краще не став. Не знаю, бо я там не був. Я не думаю, що Україна займалася Кримом достатньо, так, як треба було займатися. Знаю деяких людей, які нещодавно якраз були і скаржилися на багато незручностей. Але недостатньо Україна приділяла Криму увагу. Можна було би краще, правда. І вливання фінансів, то така ізюмінка, і курорти будувати це. Не знаю. Ні, є логіка. Є логіка, правда. А оці, що загарбали, вони туди вкладаються, вони туди надовго, не думають, прийшли. Вони туди і дороги, і все будується. Я не знаю, чи надовго. Поки Путін живий, то, звичайно, надовго. То однозначно. Це надіятися, що Крим віддасться дуже швидко, нема. Там серйозно все, розумієте? Але я думаю, Крим може бути татарським. Правда. Я за.